Патрульний порушив правила дорожнього руху. Це зафіксувала камера спостереження з універмагу «Київ», відео з якої оприлюднили в інтернеті. Йдеться про аварію, що сталася 4 липня на площі Покровській на пішохідному переході біля Макдональдсу. Тоді патрульна «Тойота Пріус» в'їхала у «Тойоту Авенсіс». Водій не дотримався безпечної відстані, пункт 13.1 правил дорожнього руху. Відповідно, по даному факту прокуратурою міста Суми, а також управління патрульної поліції в місті Суми була проведена перевірка. На водія даного транспортного засобу складено адміністративний протокол за статтею 124 Кодексу України про адміністративні правопорушення. І всі матеріали направлені до суду. І суд буде приймати рішення стосовно даної обставини. Вже за результатами суду буде вже прийматися рішення. Щоб уникнути подальших аварій на пішохідному переході між універмагом «Київ» та «Макдональдсом», сумчани на сайті електронних петицій просять владу взагалі його прибрати. За тиждень ця петиція набрала 72 голоси з 250 необхідних. Загалом від початку роботи патрульних у Сумах в аварії потрапили 4 патрульних авто.